Петро Олексійович, вечір добрий. Дякую за інтерв'ю. І вам дякую. Радий бачити вас. Ви знаєте, я навіть не сподівався, що ми саме тут зможемо поговорити. Я, наскільки розумію, це абсолютно закрите для преси приміщення. І приміщення, саме з якого ви проводите переговори в нормандському форматі? У нас для преси нічого не може бути закрито. Ну, це дійсно конфіденційна ситуативна кімната, вона захищена, тут обладнана захищеними каналами зв'язку. Саме з цієї кімнати відбуваються переговори з Нормандською четвіркою, з лідерами країн світу. Плюс на екран виводиться будь-яка інформація з усього світу, починаючи від штаб-квартири НАТО і завершуючи планами операції Генерального штабу. Так що в сусідній кімнаті розташовані представники відомств, які відповідають кожен за свою базу даних, і вона вже відповідає сучасним вимогам сучасного світу. Та сама ваша розмова з колегами, коли обговорювали долю Надії, вона тут відбувалася? І чи був це той момент, ось ця розмова, коли ви зрозуміли, що вже остаточно поставлено крапку, що назад вже не відкатити ситуацію, що Надію відпустять? Остання розмова в нормандському форматі відбувалася саме з цієї кімнати. Левова частина цієї розмови, звичайно, була призвячена розблокуванню діяльності спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Переговори по започаткуванню озброєної поліцейської місії ОБСЄ, яка має стати на тачлайн, на лінії розмежування. Я дійсно підняв питання щодо захисту кримських татар після судового рішення Росії про заборону Меджлісу і після тортур, які здійснюються по кримським татарам, і проінформували про досягнені домовленості про Савченко. Це питання було вирішено трохи раніше. А щодо того, коли я остаточно повірив, що це вже невідворотно, що це відбулося, це сталося, я це повірив, коли оперативний черговий Служби безпеки України мені доповів про те, що літак з Надією торкнувся землі, і Свят буквально через 5-6 хвилин набрав мене по телефону, і я вдруге переговорив з Надією і привітав її на українській землі. Була ймовірність, що зірветься, навіть в тот момент, коли літак з Ірою Геращенко зі Святославом Цегулком вже був на російській території, була ймовірність, що росіяни знову відступлять, знову почнуть торгуватися? Розумієте, тільки зараз я можу взагалі розповісти відкрито про там всі деталі цієї операції, бо з самого початку будь-яке втручання будь-якого політика, особливо необережні коментарі людини, яка, українські політики, на жаль, часто цим грішили, яка абсолютно не задіяна в ці процеси і починає звисоку там щось коментувати, вона тягла за собою зміну рішення росіян і чергове перенесення. Останні три дати, які були в нас, це дата 18-го, де я наголошував, що має вступити в силу вирок росіян, і я можу застосувати своє право на помилування. Друга дата була 22-го, я сказав, що так, я знову готовий. Ми готові видати указ, ми готові організувати літак, ми обговорили всі деталі. І потім, як нам пояснили, з технічних причин, чи ще раз росіянами було перенесено на 25-те. Хто був відряджені у них, хтось був в відпустці. Це були детально проговорені речі. Но можу вам сказати, що сценарій теж обговорювався дуже довго. І нам запропонували, щоб ми віддали грушників за 48 годин попереду, і лише після 48 годин нам запропонували, щоб ми могли вести переговори, присилати літак за Надією. Всі ці сценарії були відкинуті, було чітко в кінці домовлено, що зліт, посадка літаків, зліт літаків відбувається синхронно. Наш з Ростова їх з одного з аеропортів Києва. І лише після приземлення ми даємо коментарі в пресу. В кінці 25-го можу наголосити, що все спрацювало. Але до цього у нас рік існує в МЗС спеціальний штаб, який присвячений
звільненню Надії. Сотні годин було проведено в координаціях, зусиллях, де були задіяні спецслужби, де були задіяні окремі громадські діячі, де були задіяні дипломати, причому дипломати по всьому світу, починаючи від нашого консула в Ростові Москаленко, який зіграв дуже важливу роль, наших дипломатів в Брюсселі, Вашингтоні, Парижі, Берліні. Це дуже-дуже кропітка, важка і така непроста робота. Петро Олексійович, а що було останньою краплею? Тобто довгі переговори, довгі торги з боку Росії. Що було останньою краплею? Європейці надавили. Я би не спрощував так. Я впевнений в тому, що нам допомагав весь світ. І без санкцій нічого би не було. Без твердої позиції лідерів європейських країн, Сполучених Штатів Америки, Японії, Австралії, нічого б не було. Без рішучої позиції резолюції Європарламенту нічого б не було. Але головне, без потужної позиції всередині України також нічого би не відбулося. Без зусилля Марії Іванівни, як мами її, теж там було б набагато важче. Велика кількість людей допомагала мені зробити це, і щоб це стало можливим. І я безмежно вдячний кожному з них. Це сьогодні фактично диво, коли повернулася Надія. І почалася ця робота ще в липні 2014 року, коли вперше було поставлено питання, вимоги щодо її повернення. І десь наприкінці 2014 року нам було заявлено, що вони збираються розглядати це питання лише після того, як буде вирок так званого суду в Росії. І вже моя заява в Туреччині, де я вивів ініціативу і сказав, що я готовий взяти на себе політичну відповідальність і прийняти рішення про помилування російських спецназівців для того, щоб повернути Надію додому. І після цієї публічної заяви це питання, обговорення цього питання перейшло вже в публічну плоскість. До цього це була кропітка, але не публічна робота. Я можу вас відверто запитати, а що Росія хотіла, що вона отримала, відпустивши Надю? Бо, ну ви ж знаєте, що в пресі пишуть. Пишуть, що начебто Росія домагалася або навіть домоглася скасування санкцій. Ні Надією, ні Україною я не торгую. І торгувати не збираюся. І ми хотіли повернути Надію додому. Ми цього добилися. Закон, право, правда була повністю на нашому боці. Внаслідок наших інтенсивних консультацій, мого візиту до Японії, де тоді готувалася зустріч країн Великої Сімки, інтенсивних переговорів з нашими партнерами, з усіма партнерами по Великій Сімці, призвело до наступного. На цьому тижні Велика Сімка в Токіо прийняла рішення не просто про продовження санкцій проти Російської Федерації, але у випадку загострення чи у випадку необхідності і посилення зазначених санкцій проти Росії. Бо це є єдиний інструмент, який забезпечує виконання взятих Росією на себе зобов'язань. І я надзвичайно вдячний і вважаю, що це є наша перемога. Дивіться, який чудовий травень. Ми маємо перемогу Джамали на Євробаченні. Це не просто перемога. Це перемога кримсько-татарської української співачки з фантастичною піснею 1944. Ми маємо повернення Надії додому. Ми маємо рішення країн Великої Сімки, які свідчать про дипломатичний успіх і дипломатичну перемогу України. Я сподіваюся, і по реформах на цьому тижні, що буде, будемо мати продовження цієї серії успіхів. Ви коли вперше поговорили з Надією? Коли вона вже в Києві приземлилася? Я з Надією говорив до цього лише один раз. Це була також операція, яка базувалася на нашій розмові в нормандському форматі, щоб допустити до неї нашого консула, який отримав від мене завдання зайти туди з телефоном. Це був один із найгостріших періодів Надіного голодування.
Це було після відповідної ФСБшної штучки з пранкерами, які тоді, пам'ятаєте, Наді занесли листа нібито від президента. Я просто уявляю, що собі ця жінка чи цей офіцер відчувала тоді, наскільки важко в в'язниці і ще знущаються таким чином. Але якраз це продемонструвала її поведінка за ці два роки, за довгих, ну майже два роки, за довгих 709 днів. Риси українки, риси України. Незламність, нескореність, що не вдалося поставити на коліна. І коли я їй зателефонував, у нас була там достатньо довга розмова, я запросив її маму, її сестру. Я звернувся з проханням припинити голодування, бо домовленості майже досягнуті, і ми її точно чекаємо в Україні. І вона мені відповіла, що вона приймає мою пропозицію, що вона припиняє голодування, і це було зроблено. Так само другий раз я з нею переговорив, коли привітав її вже на рідній землі. Сказав, Надія, ласкаво просимо в Україну. Вже коли літак сів. Коли літак сів, да. Вона подякувала мені. Я сказав, що я її чекаю для вручення нагороди. Попередив, що нас тут чекають велика кількість журналістів. Знаєте, це великий символ, як Надю зустрічали в Україні і як Грушників зустрічали в Росії. Я думаю, що це якраз те і відрізняється. Наш народ і ставлення Росії до них. Петро Олексійович, а яка це вже, ну ми можемо про це вже говорити, яка це вже була спроба, ось ця вдала спроба, а до цього? Скільки було, думаю, було планів, спроба. Намагань? За два десятки. І саме тому, ви знаєте, то хтось там з уряду заявить про те, що вони готують документи на екстрадикцію чи передачу на виконання покарання. Я ніколи б Надію не збирався приймати для відбування покарання. Бо цей факт означав би визнання вироку. А ми не визнаємо цей суд. По решті заручників, чи буде така сама перемога? Якщо буде, то коли? Ось цей механізм, цей ланцюжок, який вже напрацьований, він може бути застосований до інших? Ви знаєте, ще з 2009 року, коли я був міністром закордонних справ, моїм першим пріоритетом було захист українців по всьому світу. Війна не може бути закінчена до тих пір, поки останній полонений не повернений додому, коли останній загиблий, йому не віддані відповідна шана, відповідна повага, і коли останній зниклий безвісті, не знайдений і не повернутий додому. І в цих умовах, безумовно, що повернення заручників, причому як тих, які знаходяться незаконно засуджені в Російській Федерації або заарештовані, так і тих, хто знаходиться на окупованій території, це є мій перший пріоритет. Штаб продовжує працювати. Я далекий від того, щоб зараз давати будь-які дати, обіцянки або називати багато прізвищ. Можу сказати лише, що за попередньою домовленістю ми маємо розраховувати на повернення додому Афанасьєва і Солошенка. Також тривають переговори, задіяні всі ресурси, починаючи від нашої делегації в тристоронній контактній групі, всіх їх учасників, і нормандський формат, для того, щоб повернути ще 25 українців, які перебувають зараз на окупованій території, і ми на фінішній прямій щодо умов, термінів і процедури їх повернення. Якщо опустити руки, Надя би 23 роки перебувала в в'язниці в Росії. Якщо боротися, то точно переможеш.